Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. В студії з вами я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Тернополі встановили бронзову модель колишньої площі Ринок. Тернопільська Нива обіграла Закарпатський Ужгород з рахунком 4-0. Понад 100 породистих котів привезли на міжнародну виставку до Тернополя. 13 команд з 6 районів Тернопільщини взяли участь в обласних змаганнях з настільного тенісу. Сьогодні на вулиці Руській у Тернополі завершили встановлення бронзової моделі колишньої площі Ринок. Це вже четверта робота тернопільських архітекторів в реалізації проєкту «Бронзовий Тернопіль», розповів заступник міського голови Тернополя Леонід Бацюра. За його словами, бронзову пам'ятку старовинного Тернополя створили за пожертви меценатів. Частину грошей виділили з міського бюджету. Яка це сума, за його словами, ще не підрахували. Як створювали макет бронзової моделі, розповів архітектор Володимир Дусан. Це робилося з пінопласту, це по фотографіях старих будівель, які збереглися, які, дякуючи Тарасу Цикліняку, який є, скажімо, хорошим краєзнавцем Тернополя. В нього достатня база фотографій старих, з яких ми відбирали поверховість будівлі, відбирали саму площу розташування будівлі. Творили практично повністю максимально близько до того, яке це було до воєнного періоду. Відкриття історичної пам'ятки відбудеться завтра. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні в селі Серетець Зборівського району відбулась панахида за загиблими в Польщі жителями села Іваном Кошиним та Ігорем Кметем, повідомив староста села Ігор Балтарович. За його словами, тіла загиблих привезли з Польщі додому сьогодні о 7:30. Похорон відбудеться завтра, о котрій годині поки невідомо. Нагадаю, тіла двох заробітчан з Тернопільщини 28-річного та 46-річного знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів та овочів у Польщі 10 листопада. Сталося це в Лодзинському воєводстві. Жителі Залозецької громади та родичі загиблих зібрали понад 80 тисяч гривень, щоб тіла привезли додому, розповіла сестра одного із загиблих Світлана Кметь. Керівниця консульського відділу посольства України у Варшаві Світлана Криса телефоном нам розповіла, що причину смерті чоловіків встановлюватимуть у Польщі. Результати цього розтину будуть до 3 місяців, коли зроблять всі аналізи. Розтин тіл провели вчора, каже Світлана Криса. Тіла цих двох уже громадян наших України вивезли. Рідні поінформовані, як діяти далі, що вони мають право або ознайомлюватись з матеріалами справи самостійно, або уповноважити адвоката. Ми рекомендували їм, що краще, щоб вони фахового адвоката взяли, зареєстрованого при польських судах, який би знав як законодавство Польщі, так і міг би ознайомлюватися з матеріалами справи, а далі передавати родині інформацію. Причина смерті буде встановлена органами прокуратури та повідомлена рідним безпосередньо. До округу посольства України у Варшаві належить 4 воєводства – Мазовецьке, Великопольське, Лобузьке, Лоцьке, повідомила Світлана Криса. За її словами, там проживають, працюють і навчаються 800 тисяч українців. За 2019 рік офіційно зареєстрували 215 смертей громадян України. Тернопільська Нива обіграла Закарпатський Ужгород з рахунком 4-0. Про це повідомив директор Ниви Андрій Тихий. Команди зустрілися на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. Це 21-й тур другої ліги. Для тернополян це передостанній матч у 2019 році та останній виїзний. Часто ми бачимо це бажання. Вони рухалися, скільки було сил. Кажу, і на превеликий жаль. 103 породистих котів привезли на міжнародну виставку до Тернополя. Учасники приїхали з різних куточків України, Білорусі та Казахстану, повідомила співорганізаторка заходу Світлана Єлфімова. За її словами, це четверта виставка котів в обласному центрі. Більше про це дивіться в сюжеті. Це зала міжнародної виставки котів. Тут представлені рідкісні породи тварин. Тут є унікальні породи, яких в звичному житті рідко ви побачите. Це селкір-крекси, кучерява шерсть, це величезні і потужні мейн-куни, це тендітні і граційні девон-рекси, це також абісини, які славляться грайливістю.
а також дуже багато є представників шотландської породи, і довга шерсть, і коротка шерсть. Це семимісячне кошеня породи Мейн-кун. Звати його Віктор Базука. Важить кіт 7 кілограм, каже господар Денис Грішков. Це порода найбільша, вона росте, ну, коти в середньому 10-12 кіло, але максимальна вага може бути десь 115. У них зовнішній вигляд такий дикий, агресивний, хоча насправді вони дуже дружелюбні, спокійні, врівноважені. Їх ще називають котопес, тобто повадки як собаки, тобто вони без людини фактично жити не можуть. Юля Олдак приїхала зі Львова. Вона привезла на виставку четверо котів породи регдолф. Дуже рідкісна порода, перекладається як шматяна лялька. Породна особливість, власне, це є колір очей і то, що вони дуже добрі і дуже ніжні. Ви коли берете котеня, власне, воно у вас от як лялька. Ви його тримаєте. Мінімум агресії до людини і дуже добрі, дуже ніжні. Тернополянка Люба Польова прийшла з сином на виставку. Всі вони особливі, дуже важко вибрати котрогось одного, не знаю, що будуть робити судді наші. Це насправді дуже цікаво, дуже раді, що побували. Ну, британці нам дуже подобаються. Десятирічному Артему Фіраку найбільше сподобався котик породи шотландської довгої шерсті. Мені подобається цей котик, бо він дуже породистий і цікавий. Ну, я б хотів би, аби котика такого. Ну, я думаю, що моя Топа обідеться. Топа – це наша Кіті, і ми її назвали так, бо вона топає. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Триватиме виставка до 17 листопада. Вперше в Тернополі міжнародну виставку котів провели у 2017 році, повідомила співорганізаторка заходу Світлана Єлфімова. Тернопільська волейбольна команда «Галичанка ТНЕО ГАЦ» програла «Хіміку» з Южного Одеської області. Матч завершився з рахунком 3-1. Це п'ятий тур 29-го чемпіонату України серед жіночих команд Суперліги. Грали в спорткомплексі Тернопільського економічного університету. Більше про це в сюжеті. Це спортивна зала економічного університету. Грає тернопільська галичанка ТНЕО ГАЦ проти одеської команди «Хімік». Перша партія тривала 30 хвилин і завершилася з рахунком 33-31 перемогою тернополян. Перша партія затягнулася до рахунку 33-31, дівчата вимучились. Ну, надіємося, що ще можна вирвати перемогу, але як воно буде, побачимо. Під час другої партії одесити вирівняли рахунок. Команда «Хімік» здобула перемогу з рахунком 14-25. Ми намагалися максимально виключити кількість помилок, які допустили вчора. Ну і з характером зіграли, я рахую. Це третя партія. На перших хвилинах гри «Хіміки» вириваються вперед. Одесити тримають першість протягом цієї партії і перемагають з рахунком 15-25. Четверта партія також завершується їхньою перемогою з рахунком 22-25. Помилок було декілька, і в прийомі ми сьогодні гірше зіграли, і свою подачу не подали. І я думаю, що на фоні вчорашніх емоцій ми виплеснули свої всі, ну, свій емоційний стан, такі щасливі були, і сьогодні трошки нам не вистачило психологічно. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вчора команди зіграли першу гру п'ятого туру. Завершилась вона перемогою галичанки з рахунком 3-0. 29-й чемпіонат України серед жіночих команд Суперліги стартував на початку жовтня. Завершиться він у травні. І 13 команд з 6 районів Тернопільщини взяли участь в обласних змаганнях з настільного тенісу, які відбулись у Тернопільській загальноосвітній школі номер 23. Такі змагання проводять щомісяця у різних вікових категоріях, повідомив суддя національної категорії з настільного тенісу Орест Горень. Сьогодні школярі змагалися у командному заліку. З місця події – репортаж нашої кореспондентки Любові Гадомської.
Ми знаходимося у школі номер 23 в Тернополі. Буквально за півгодини тут розпочнуться змагання серед школярів області з настільного тенісу. Зараз відбувається реєстрація учасників, а ті, хто вже зареєструвався, розминаються. 15-річна Неля Марчук настільним тенісом займається майже 6 років. Торік вона стала чемпіонкою області, зайняла призове місце на Кубку пам'яті Юрія Козія, а 2 роки тому потрапила до 12 найсильніших гравців у своїй віковій категорії на чемпіонаті України. Я сподіваюся, що діти, які грали минулого року, стали грати сильніше, буде більше суперників, будуть цікаві ігри і захопливі, яких можна буде викласти наповну. Тільки я можу отримати азарт від цих змагань. Олександр Баковський приїхав на змагання з Бережан. В теніс грає 5 років. Розповідає, найбільшим досягненням для нього стала перемога у міжнародному турнірі у Кременці. Для того, щоб перемогти в тенісі, потрібно думати, правильно рухатись і не нервуватися. Костоглод Анастасія – учасниця команди зі Збаража. Вона двічі здобувала перемогу на міжнародних змаганнях. Потрібно ніколи не здаватися завжди, навіть якщо ти програв, треба більше тренуватися, щоб виграти. Суддя національної категорії з настільного тенісу Орест Горень розповідає, як відбуватимуться змагання. На сьогоднішніх змаганнях, які будуть тривати сьогодні і завтра, серед юнаків є 8 команд. Це команди Кременецька, Збаразька, Тернопільська, Чортківська, Бережанська, Підволочиська райони. От. Ці команди розподілені на 2 підгрупи. Команди, які займуть перші 2 місця, будуть боротися за призові місця. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Завтра спортсмени змагатимуться в особистому заліку, повідомив головний суддя змагань Дмитро Бідний. Також відбудеться нагородження переможців. Будуть переможці в командному заліку, дівчата і хлопці, будуть переможці в особистому заліку, це дівчата і хлопці, будуть переможці в парному заліку серед дівчат і хлопців і в особистому. Далі переможців чекаються українські змагання, змагання чемпіонату України. Це всі новини на цю годину. Дякую, що залишалися з нами. Я бажаю вам гарного завершення вечора. До наступних зустрічей.